Професія сантехніка цікава, перспективна і, найголовніше, високооплачувана. Для того, аби ще раз довести це, у Києві організували конкурс фахової майстерності – монтажник санітарно-технічних систем та устаткування. Юнаки з усієї України спробували свої сили у різноманітних завданнях, які сантехніки виконують щодня. Якими секретами своєї майбутньої професії ділилися учасники та чому обрали саме її – подробиці у сюжеті. Час пішов, запрошуємо до стенду. Поїхали! До Києва на два дні приїхали 22 юнаки з усієї України, щоб поборотися за звання найкращого сантехніка. Змагання тривали два дні. До півфіналу дійшли тільки 12 хлопців. Критерії враховуються. Це насамперед це безпека, це охорона праці. Звичайно, якість і правильність монтажу. Учасники розповідають, що відбір на конкурс був непростим. Я все приймав участь в училищі в паянні, водовідведенні, опаленні. Він визначив, що я буду ліпшим, то має поїхати. Під час конкурсу учасники монтували лічильники, встановлювали раковини, змішувачі та сифони для зливу, а також монтували радіатори. Юнаки розповідають, що жодне з цих завдань не викликало труднощів. Ми просто закріплюємо його на стіну. Підводимо дві труби – подача і відведення. Все. А чи важке це завдання? Як? Легке. Важливим етапом конкурсу було проходження тестових завдань, щоб перевірити знання юнаків. Якщо ти не розумієш, що ти робиш, то варіант того, що ти зробиш щось вірно, дуже малий. Парубки стверджують, що професія сантехніка, незважаючи на безліч стереотипів, потребує багато знань. Однієї лише роботи руками недостатньо. Ні, думати потрібно весь час, тому що треба виставити все по рівню, зробити точні отвори в стіні і прикласти, наприклад, якщо розпайка або пресовка труб по квартирі йде, потрібно все вшитувати, щоб ніде нічого не стирчало. Керівниця проєкту запевняє, що такі конкурси проводяться для того, щоб довести престиж професії, поліпшити рівень підготовки фахівців та залучити бізнес до співпраці. Сьогодні в Україні, на жаль, багато стереотипів щодо професії монтажника сантехнічних систем. Проте в межах проєкту ми намагаємось їх подолати, оскільки вважаємо, що ця професія важлива і надає багато можливостей для молодих фахівців. Затребуваність у висококваліфікованих сантехніках таки існує. Наразі на сайті Центру зайнятості розміщено 578 вакансій. Вимоги дещо різняться, проте найголовнішою залишається любов до своєї роботи. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк. Новини «Правда тут».